Готувати смачний сніданок, розбивати туристичний намет та правилам поведінки у соціумі. Всього цього підлітки з інвалідністю навчалися протягом 6 днів. Школа рівних можливостей стартувала у центрі реабілітації «Гармонія». Чому головна мета будь-яких таких таборів, незважаючи на ту форму, в якій вона проводиться, це дійсно та самостійність. Тому що всі ви останнім часом чули про те, що вживати в спілкуванні потрібно правильно людина з інвалідністю і в жодному разі ніяк не людина з обмеженими можливостями, з функціональними обмеженнями і таке інше. От саме в цьому є й головна суть цього табору. Тому що є тверде переконання в мене, в організаторів цього табору, в волонтерів, які долучаються до таких таборів, що людина має необмежені можливості. Але все залежить від того, наскільки вона особисто в себе всередині в це вірить. 14-річний Артем залюбки долучається до занять та тренінгів. Зараз на даний момент робимо колаж такий з журналу. З журналів робимо колаж. Якби вирізаємо фотографії лідерів настоящих. Ага, розкажи, що ти на протязі тижня ще тут робив? Ой, багато чого, аеробіку. Потім ще цю. Потім ще на фонтани їздили. У тренінгу-семінарі взяли участь семеро молодих людей віком від 14 до 25 років із Вінницької області. В подоланні бар'єрів їм допомагали волонтери. Ми отриваємося, ділимося секретами. У нас є такі моменти печальні, да, які можуть зблизити друг друга. Також і веселі. Ми танцюємо, да, ми устраиваємо дискотеку. Ці ребята дуже класно джигають. Хто чим може, хто ручками, хто попою, ну от так. Люди з ограниченими можливостями чувствували себе легше, для того, щоб вони могли подружитися, тому що у деяких із них дійсно немає друзів. Да, от таким образом ми їх збираємо, і вони можуть общатися друг з другом, вони можуть відкриватися, вони можуть вчитися готувати. Потому что, когда они дома, да, родители опекаются над ними и думают, что они ничего не способны. Они могут такие, вы это видите, они могут. Програма табору розрахована на формування у молоді самостійності та розкриття нових можливостей. Вона включала в себе як бесіди на актуальні теми, так і виїзди в місто, квести та цікаві зустрічі. Наш обласний центр Вінниця є дуже доступним порівняно з іншими містами. Так, ми активно працюємо, є багато над чим ще працювати, але ми працюємо над тим, щоб Вінниччина, область, усі містечка і села розумілися і ставали доступнішими. І тоді взагалі перешкод будь-яких не буде для того, щоб подорожувати, щоб навчатися, щоб працювати, щоб бути самостійним у своєму житті і жити на повну ногу. Не менш важливою є і підтримка батьків та їхня віра у власних дітей. На жаль, дуже часто, і це не стосується лише дітей та молоді з інвалідністю, це стосується будь-яких дітей та молоді, стосовно того, що батьки дуже часто настільки своєю опікою в лапках оберігають своїх дітей, що дитина, коли стає дорослою людиною, молоддю, потрапляє в інші умови, вона не знає, як себе вести. І те, що ми бачили протягом цих днів, спостерігали у Фейсбуці, наприклад, те ж саме приготування собі сніданку, яке усі учасники табору проходили безпосередньо і самі собі смажили яєчню. Це, здається, на перший погляд, комусь, хто не в темі, не розуміється, що це якийсь примітивізм. Але насправді от з цього і починається та наша самостійність, яка дає свободу. Свободу мріяти, тому що коли ти віриш, що в тебе є необмежені можливості, ти можеш мріяти, ставити собі задачі
і планувати, як до них йти, і як, що для цього потрібно робити, що життя може вийти за рамки свого будинку, за рамки свого подвір'я, своєї вулиці, нарешті села, міста і так далі. У центрі реабілітації «Гармонія» це вже не перший табір, та колектив закладу впевнений, що не останній. Це насправді дуже важко щороку проводити заходи. Є таке, да, як вигорання, що о, вже набридли, бо здається, вже і той рік, і то вже считайте 15 років ці табори проходять. Але їхня глибока віра в те, що це необхідно, дає можливість таким молодим людям, як ви, спробувати свої сили, повірити в себе і перейти на більш новий якісний рівень життя. Школа рівних можливостей – це дійсно хороша школа для молоді з інвалідністю. Тут вони працювали, знаходили нових друзів, планували майбутнє. А головне – вчилися бачити нові горизонти у своєму житті. Якщо раніше цей табір дійсно було щось таким незвичним, сьогодні він подається в обласну комплексну програму соціального захисту, розширюється програма, розширюються заходи. Ми переконані, що в вересні депутати обласної ради підтримують зміни до цієї програми в частині безбар'єрності, доступності, в частині проведення таких і схожих до них заходів. І єдине, над чим нам ще потрібно працювати, я думаю, що це буде завданням, про яке ми говорили з командою «Гармонії» вже не один раз, те, що такі табори повинні, потрібно розширювати їхню локацію по Вінницькій області, щоб кількість, хто має можливість до нього долучитися, принаймні, якщо не такі в такому форматі, як він були, але такі, як наметовий табір, абсолютно спокійно він може пройти протягом одного року кущовим в 5 місцях Вінницької області, охопити набагато більшу кількість бажаючих. Понад тонну поживної гуманітарної допомоги передано 4 закладам інтернатного типу Вінниччини. Першими свої 300 кілограмів тушкованого курячого м'яса отримав Вінницький будинок-інтернат геріатричного профілю. Так як люди в нас похилого віку, ми стараємося їм урізноманітнити харчування якнайкраще, то значить, така благодійна допомога нам дуже доречна. Ми зможемо її більш урізноманітнити, тобто на вечеру чи на обід ми зможемо давати м'ясо, страви з тушеним м'ясом до гарніра. І підопічні, так як вони похилого віку, воно за якістю їм дуже підходить, воно вже тушковане, вони зможуть його вживати легко і засвоюватись, так як воно дієтичного плану йде. Якщо давати до гарніра, її вистачить на 24 рази. Якщо до гарніра, якщо до супів, її вистачить на 48 разів. До супа, якщо ми будемо давати. Ну, согласіться, якщо суп буде з курячою тушонкою, їм буде набагато краще. І навіть нам буде приємніше, тому що нам будуть дякувати, що він кращий. Він, якщо з м'ясом, то, звісно, він найкращий. Допомога надійшла зі Сполучених Штатів Америки. Організувала її доставку громадська організація «Вінниця – безпечне та комфортне місто». Провели консультацію з керівником департаменту соціальної політики обласної адміністрації паною Заболотною. Вона саме надала нам першочергові 4 заклади, які потребують цієї гуманітарної допомоги. Від них ми отримали заявку на благодійний фонд, на нашу громадську організацію, і вже відповідним чином ми отримали це на наш відповідний чин. Зараз вони вже отримують це безпосередньо. Від моменту заявки до того, як десь близько 2 місяців нас зайняла ця вся процедура. Тому що це все так само проходить через Міністерство соціальної політики, тобто таможня, розтаможки, ці всі речі. Зрізи, якими ми займаємося як громадська організація, що є, в чому є потреба, є перелік, який надають громадські організації, благодійні фонди, що вони можуть поставляти на територію України безпосередньо щодо нашої громадської організації. І ми обираємо, що нагально можемо швидко привезти, що нагально можемо швидко доставити, і що потрібно. І таким чином відбувається, ми пишемо замовлення, робимо підкріплення з
В даному випадку ми робили підкріплення, це була інформація офіційна від департаменту соціальної та молодіжної політики області Вінницької. Відправляли документи з супровідним листом і отримали найближчим часом саме цю гуманітарну допомогу. Ганна Миколаївна в будинку-інтернаті проживає вже 5 років. Каже, годують тут дуже добре, а тепер будуть ще краще. Стараються поварі, різноманітна їжа. Все в меню входить, все, що потрібно. Що ви сьогодні снідали? Що ми снідали сьогодні? Суп, масло, печиво. Ну, це на ранок. Хліб. Дуже у нас хороший хліб, заводський хліб привозять, смачний хліб. На обід у нас буває і налісники, і вареники, і все, що необхідно, люди задоволені питанням. Зараз ми виконуємо на 85% харчування. Включені самі основні групи продуктів, маємо такі як риба, м'ясо, печінка, яловичина, язик. Тобто наші мешканці харчуються дуже хорошо, ну, в допомозі ми потребуємо. Окрім Вінницького, заокеанські подарунки отримали ще 3 соціальні заклади – Братславський, Вороновицький та Стрижавський. В останньому проживає 150 підопічних. Це діти із вадами розумового розвитку. Допомога для них вкрай важлива. Люба допомога, яка приходить сьогодні на наш заклад, вона потрібна. І ми завжди вдячні тим людям, які дбають про таких дітей, які пам'ятають, що є поряд частина таких дітей, які потребують сьогодні уваги. І ми розуміємо, що не так все просто сьогодні, якби хотілося б нам і з бюджетом, і так далі. Тому ми і звертаємося до підприємців, до людей, які можуть надати допомогу. І якщо відгукуються, ми дуже вдячні, особливо наші діти. Що отримали і скільки? Ми зараз отримали біля 15 ящиків тушонки, це біля 300 кілограм курятини. Я подивився, вже якісна продукція, і це нам суттєво, знаєте, дасть допомогу. Хоча ми маємо своє підсобне, теж стараємося, але бувають моменти, коли чи поставщики не своєчасно можуть поставити, чи тим більш, коли таку якісну тушонку будуть споживати діти, я думаю, це теж буде дуже приємно. Творити добро легко, впевнені організатори благодійної допомоги. Для цього не потрібні якісь особливі вміння. Головне – мати бажання.